Переглядайте відео та читайте новини онлайн, а ESET подбає про захист ваших пристроїв. І цієї ночі, яка була доволі активною, особливо на півдні, особливо в анексованому Криму, та й на Росії не спали, продовжували святкувати росіяни День Незалежності України під дуже дивні звуки у небі. Абсолютно так. Ну, якщо спочатку, можливо, розповісти коротко про те, що було взагалі в нас на на півдні, і чи тривали повітряні тривоги, таке інше. Насправді, на щастя, ніч була відносно спокійною. Повітряні тривоги тривали лише у декількох областях. Попередньо відомо, що в Одесі лунали вибухи, так, близько 4-ї години ранку прогреміли вибухи, поки невідомо, що це саме було, але у силах оборони півдня заявили, що працювало ППО. Мешканців району закликали не знімати роботу ППО, перебувати в укриттях. Тож, ймовірно, усі ракети, які десь летіли на Одещину, вдалося збити. Окрім того, активізувала тактичну авіацію Росія і на Запоріжжі. Також було оголошено повітряну тривогу. Але на щастя, не було ніяких ні вибухів, ні збитих ракет, нічого. Тобто, обійшлося. Також був якийсь невідомий вибух на Кіровоградщині, але він не був пов'язаний з повітряною тривогою, але відомо, що так були якісь звуки вибуху, про які пишуть в мережах. І голова Кіровоградської ОВА писав, що поліція ДСНС на місці, деталі повідомимо, але до цього моменту нічого не відомо, тож ймовірно, що також не було ніяких ракетних ударів. Однак, на жаль, все ж таки над Дніпропетровщиною вдалося збити ракету і безпілотник. Щойно з'явилася ця інформація від голови ОВА Сергія Лисака у Фейсбуці. Каже, що агресор бив по Нікопольщині, також цілив зграду це важкої артилерії. І от, власне, над областю Дніпропетровською вдалося збити ракету і безпілотник. І уламки пошкодили якийсь із приватних будинків. Наразі відомо, що постраждалих немає, так, усі служби працюють на місці. Власне, є у нас уже деталі про Одещину, їх опублікував Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії, раніше він був речником обласної військової адміністрації. І от, власне, є вже деталі того, як атакували росіяни Одещину вночі. Це були ракетні обстріли у кілька хвиль. І, власне, тривога на Одещині лунала спочатку перед північю, наприкінці от минулої доби, наприкінці Дня Незалежності, о 23:19 її було оголошено, і тривала ця тривога всього 20 хвилин. Отож, було запущено у цей момент якраз із тактичної авіації ворога над Чорним морем дві ракети, ймовірно, Х-35, Х-59. Ось про такі модифікації ракет йде мова зараз в напрямку одного із портів Одещини. Це те, що нам зараз відомо, те, що повідомляють. І сили протиповітряної оборони знищили ці ракети над морем. Тобто дуже коротко тривала тривога, бо вдалося цю загрозу ліквідувати дуже швидко. Ну а за кілька годин уже посеред ночі відбулася друга атака. І цього разу з акваторії Азовського моря «Калібри» запускали росіяни. Теж дві ракети запустили, два «Калібри». І так само навідмінно впоралися наші сили ППО. Обидві ракети було знищено. Тож Одещина у безпеці була цієї ночі, і ракетний удар вдалося відбити. Тобто бачимо, Дніпропетровська область, Одеська область – це ті напрямки, куди росіяни спрямовували або дрони, або ракети цієї ночі. І дуже-дуже активно, дуже голосно все це ніч, власне, тривала у Криму, в анексованому Криму, про те, що там щось вибухає, про те, що спалахи є в небі дуже активні, повідомляли місцеві мешканці ще з вечора, ще наприкінці, власне, минулої доби, увечері 24 серпня в районі Севастополя було зафіксовано постріли в небо, схожі на роботу ППО, різноманітні звуки бавовни, вибухів, і розважаєв, усі ці гауляйтери повиходили з заявами відразу ж про те, що це навчання. Це остання така версія, яку активно використовують російські окупанти в Криму. От останніми днями, коли щось активно вибухає там, а вибухає там по декілька разів на день в різних районах Криму, відразу ж прокачують версію про те, що навчання, що все це за планом,
просто вас не повідомили. І такі навчання були в них і на Керченському мосту днями, і біля Севастополя по декілька разів на день. І ось зараз, власне, вже зрозуміло, що це були не навчання, тому що вже і Міноборони Росії станом на ранок вийшли із заявою про те, що більше 40 безпілотників, 42 різноманітних БПЛА, як вони завжди пишуть, самольотного типу, так, атакували різні об'єкти на анексованому півострові в Криму. Ми можемо послухати, власне, з району Сімферополя, кажуть, зняти відео про те, як звучали ці безпілотники, як реагували на це місцеві мешканці. Все це тривало от годинами цілу ніч, і росіяни, от їхні Міноборони, стверджує, що частину, але дуже невелику частину цих безпілотників вдалося збити, всього 9 із 42, а 33, це вже стандартне для росіян формулювання, було нібито придушено засобами РЕБ, радіоелектронної боротьби, що, як правило, це формулювання означає, ефемізм такий завуальовано, означає те, що ці дрони все-таки вибухнули. Влучили, не влучили в ціль, але впали і вибухнули, і, ну, як правило, влучають вони. По Москві знаємо, якщо є формулювання про засоби РЕБ, які спрацювали, це означає, що дрон врізався у висотку в Москві-Сіті. Відповідно, 33 таких дрони вибухали вчора в анексованому Криму. Тож ніч була надзвичайно гучною, неспокійною. Там, на півострові, послухаємо, власне, і подивімося кадри із-під Сімферополя. Це тріма. Безпілотник полетів. Смотри, мам, безпілотник полетів. Нові розваги у росіян. Так, ну, бачимо, святкували по-своєму у Криму День Незалежності України. І справді 33 безпілотники, які влучили, вибухнули, це вже масована дронова атака, 42 загалом. І ясно, що в певному стані шоку там окупанти перебувають. Такі потужні атаки відбивати надзвичайно складно. Отже, бачимо якраз заяву Міноборони Росії, вона надзвичайно така суха, ясно, що це от просто вижимка для пропаганди, що, мовляв, все подавлено, не достигнули цілі і так далі, але вони це пишуть в кожному випадку, коли відбувається якась атака, вкрай рідко росіяни визнають, що відбулося влучання, що їм не вдалося атаку відбити.